Ані час, ані люди її не змогли знищити. До Дніпра привезли людиноподібну стелу. Її знайшли під час розкопок курганів у селищі Токівське. Це 103-я кам'яна статуя в історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Зараз артефакт вивчають науковці, вони ж визначать його подальшу долю. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Хтось взяв брилу, надав їй форму, придумав, де вона стоятиме та яке смислове навантаження матиме. І ось пройшло 4000 років, і вона в колекції історичного музею, і можна тут її бачити. Зараз вона тут, на подвір'ї музею, поруч з іншими людиноподібними скульптурами. А ще кілька місяців тому, завалена гілками та поросла травою, кам'яна статуя поодиноко сумувала в лісосмузі селища Токівське, що в Криворізькому районі. Там знаходиться курганний могильник. У лісосмузі було знайдено таку от кам'яну статую, кам'яну стелу. Таке трапляється часто через те, що кургани тривалий час розпахувалися, і якщо такі стели випахували з курганів, вони заважали роботі сільськогосподарської техніки, їх просто могли переміщати, грубо кажучи, викидати. Скульптуру знайшли ще 2 роки тому, та тоді забракло грошей, аби перевезти її до музею. Весь цей час знахідка лежала на тому ж місці, де її розкопали археологи. І на щастя, кажуть експерти, її обійшла незавидна доля більшості подібних артефактів. З Петропавлівського району нами було привезено кам'яну статую. На жаль, ми її знайшли вже розколоту навпіл. І вона використовувалася біля подвір'я в якості лавки. На ній просто її застеляли рядном і сиділи. Для непрофесійного ока це звичайний камінь, та для істориків. Власне, чим відрізняється така стела від просто каменю? Ну, по-перше, на ній помітні сліди штучної обробки. Вона стесана, тобто ми бачимо, що лицьова і тильна сторона, вони сплощені, підпрацьовані бічні сторони. І головне, що видає всій статуї саме антропоморфну, тобто людиноподібну фігуру, це умовно виділений виступ голови і плечі. Це чоловік чи жінка, навіть професіоналам важко зазначити, не зовсім вони впевнені і про її функцію в кургані. Ми можемо припускати по якимось етнографічним аналогіям, що, можливо, це було як вмістилище душі, наприклад, померлого, або ще вважається, що це був якби така, маркер географічний. У селищі Токівському таких знахідок чимало, адже сама природа дала нашим предкам матеріал для виготовлення кам'яних статуй. Тут великі поклади граніту. 4000 років тому людина навчилась його видобувати, а потім вже й обробляти. Іде тріщина між блоками каміння. В неї могли, наприклад, забити дубовий клин. Забивалося це тоді кам'яними молотами, як правило. Потім цей дуб могли поливати водичкою, він дуб набухав і тріщина розширювалася. Далі процес надання камінню людиноподібних форм. Ігор сам пробував це робити, каже, процес зрозумілий, треба один шматок граніту терти об інший. Працювала якась бригада людей, і вони це робили, скажімо, не роки, це робилося за сезон. Тобто, в принципі, тут, я думаю, це було не дуже важко по тих часах. Біля історичного музею ціла низка подібних знахідок. Ця кам'яна скульптура або ж приєднається до сородичів найближчим часом, або ж буде зберігатись у фондах музею. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий».